Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про волонтерство, творчість, меморіальні та всесвітні акції Анжеліки Рудницької. В гостях нашої студії саме вона. Вітаємо вас. Вітаю, це відома українська співачка, очільниця і ведуча легендарної території А, художниця, володарка премії World Master, Всесвітнього фестивалю культури та мистецтв, ініціаторка всесвітньої акції «Ангели пам'яті» у пам'ять про Небесну Сотню, Народного збору україномовних книг для бібліотеки, територія книги, волонтерка, етнолог, заслужена артистка України, членкиня Національної спілки журналістів, художників України, членкиня Національної спілки журналістів України, кавалер орденів княгині Ольги 3-го і 2-го ступенів, володарка численних премій і нагород. Анжеліка Рудницька, раді дуже бачити. Дякую, тепер мені страшно, хто так, це? Так, це ви, ми дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Принагідно вітаємо вас з цим святом і так символі. Лічно, чи саме в цей день ви сьогодні? Що можете сказати про це свято до глядачів? Будь ласка. Вітаю всіх українців. Так, це дуже величне свято. І ми говоримо День державності, День незалежності, а насправді більш точно говорити День відновлення української державності, так. День відновлення української незалежності, тому що українська держава була, вона знищувалася століттями, і ми живемо в історичний час, коли нам вдалося відновити свою державність і вибороти її у цій страшній, кровопролитній, варварській війні. Знову окупанти, які нас нищили століттями, намагаються знищити країну. Однак ми тримаємо гордо спину, і я пишаюся своїми співвітчизниками, що ми такі, як ми є. Так. Пані Анжеліко, ми знаємо, що ви волонтерством займаєтесь вже дуже давно. От про вашу місію хочеться трошки детальніше дізнатись. На що збираєте, на які цілі, з ким підтримуєте зв'язок, що чуєте від військових про їх потреби? Знаєте, благодійністю територія займалася з часу свого заснування, тому що ми тоді не було це модним. І я пам'ятаю, коли ми запрошували медійників, наприклад, на акції до діток, які, коли ми їздили в гості, чи збирали гроші на відбудову храмів у Києві, того ж Михайлівського Золотоверхого. Журналісти не дуже. Ну, для цього треба було придумувати щось таке. Там ми робили великі шоу, тоді вони приходили на шоу. Так. А не благодійність така. Це все якось на не висвітлювало. Так. Тому в мене великий досвід не тільки волонтерства, але й боротьби за поширення інформації про неї. І я почала активно допомагати і армії, і прифронтовій зоні ще тоді, коли почалася війна, тобто в 2014 році. І всі собі уявляють так, що артист приїхав, заспівав і поїхав. Насправді ми возили і холодильники, і м'ясорубки, пральні машини, і постільну білизну, одяг, і книжки. Тобто дуже багато всього. В якийсь момент мені почали дзвонити люди, до яких ми приїжджали, казали, все, не везіть нам уже цю гуманітарку. А я кажу, все, то ми вам більше не потрібні. Ні, приїжджайте, але тепер книжки, розмови, лекції, музика. Нам важливо, культурний напрямок. Так, нам важлива наша підтримка. Ми вчимося, опановуємо по-новому українську мову, самоусвідомлюємо себе українцями. І це для нас дуже важливо. І для мене були такі дзвінки тоді дуже зворушливими. І в мене було відчуття, що Схід український, Луганщина і Донеччина, можуть навчити патріотизму іншу частину країни. Але коли я про це говорила політикам, мені не вірили. Мене навіть була, у нас дуже мало часу, але я розкажу цю історію, бо він же покійний Леонід Макарович Кравчук. У мене була з ним така тет-а-тет зустріч. І я йому почала розповідати про моє спілкування з східняками. Не ображайтесь, я з любов'ю. І він мені каже, я в шоці, я це вперше чую, я ніколи не чув. Мені завжди про них розказують інше, що вони бояться російської, української мови, тому говорять російською, що вони, я кажу, ні, вони бояться, що їх хочуть перетворити і зробити кимось іншими. Насправді, вони і є українцями, в них є українські традиції, які трішки відрізняються регіонально, але вони українські. Вони так само вишивають, вони так само розписують писанки, вони так само печуть
паски, а не кулічі, так далі. Тобто я його цим вразила, і я намагалася це донести нашим всім політикам, що не треба нібито підлаштовуватись під схід, треба мати чітку україноцентричну позицію, і тоді люди вас підтримують. А коли ви не знаєте, чи ви трошки під Росію, трошки ще під когось, тоді це буде погано. Так що нашу державність втримують не стільки зараз державні інституції, скільки українці. І от мені здається, що це такий вражаючий для всього світу досвід. Українці, наші захисники, Збройні Сили України, так. Ну, тут взагалі без слів, тому що всі слова, які ми можемо сказати про Збройні Сили України, вони міліють перед їхнім подвигом. Ви спілкуєтеся з ними, підтримуєте так, зв'язок. Звичайно. Що ви від них чуєте? Які в них зараз потреби? Що вони хочуть? Що вони дрони. Анжеліка, дізнайся, коли цей дрон прийде нарешті. Я кажу, він прийде точно, але це вже не від мене залежить. Я його купую, замовляю і надсилаю, а вже чекаємо, поки вони дійдуть. І так постійно є запити, і в мене багато військових в різних підрозділах. І в мене ще окрема історія – це дівчата, які в армії служать, мої знайомі. І в них теж є безліч всіляких потреб, які навіть не часто не можна озвучувати. Так. Ну, не те, що це соромно, ні, але просто, ну, якось вони не хочуть, делікатні, щоб про це. Ну, ви як жінка їх так, маєте просто так, зрозуміти. Так, делікатно. Теж. Але зараз вони так само кажуть, давай дрони. Отак. Тобто українські дівчата, вони такі ж воїни, як і ми, але я вдячна і цим дівчатам, які зброєю в руках Україну захищають, і чоловікам, що ми можемо залишатися жіночними, що ми можемо залишатися красивими, що ми можемо з вами сидіти в теплій, красивій студії і говорити про якісь важливі речі. Вони неймовірні, а нам залишається просто бути сильним тилом сильної армії. От не можна здаватися, не можна опускати руки. Коли ми втомлюємося, впав, заснув, прокинувся і починає і працювати. Так. Якомога більше всі працюємо. Погодьтеся, ми не такі перевтомлені, як могло би здаватися. Українці, які часто не можуть, кажуть, що в них немає грошей на допомогу армії, за два вихідних дня витратили 33 мільйона гривень, щоб подивитися новий фільм про Барбі. Тобто не розповідайте мені, так, які цінності, ви бідні, нещасні. Цінності, на жаль, бувають різними. Так, і ми вже сміємося, що коли нас внучки запитають, бабуся, а що ти робила під час війни в 23-му році? Дивилась кіно про Барбі? Ну, тобто це і сміх, і гріх, да? Але це правда нашого життя. Тому давайте визначатися з пріоритетами. Ми хочемо відволікатись від війни настільки, щоб вдягати тільки рожеві сорочечки і думати про те, як викинути з своєї голови війну, чи все ж таки ми хочемо перемогти в цій війні. Так, бо тим, хто в зоні бойових дій, в окопах, дуже... Від зусиль кожного українця залежить перемога. Поки кожен українець не усвідомить, що його українська – це крок до перемоги, його підтримка традицій – це крок до перемоги, його підтримка української армії – це крок до перемоги, його 100 гривень в місяць – це крок до перемоги. Далі ми просто повинні в невдоволення так защипнути прищепками роти і мовчати. Наближаємо, рухаємось до перемоги так. Разом. Ви зараз у Дніпрі. Як вас зустріло Дніпро? З якою місією сюди завітали? Що взагалі можете сказати про Дніпрян? Дуже-дуже спекою страшенною зустріло Дніпро, але такими ж гарячими були обійми, такими ж гарячими були оплески, і я була вражена, що співали. Ну, я дітей запросила на сцену, бо відбувався концерт до Дня Української Державності, на який запросила всіх Луганська обласна військова адміністрація. І туди прийшли дніпряни і ті луганчани, які зараз живуть у Дніпрі. І оці обійми, вони безцінні. Тобто не стільки важливі пісні, які ми співаємо, а ми використовуємо пісні, музику, концерт для того, щоб ще раз один одного підтримати.
І коли діти разом зі мною можна не співати, віддаєш мікрофон, і вони співають пісні, це, ну, звичайно, це приємно, зворушливо, рідно, бо я впізнаю обличчя дорослих, я бачу, як ростуть діти. Тобто, я, уявляєте собі, ти впізнаєш цих людей, тому що ти з ними зустрічався в Попасній, в Сватово, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку, які зараз знищені. І ти приїжджаєш в Дніпро, бачиш цих людей, розумієш, що зараз закрити очі, бо всі вони зараз почнуть плакати. Але дивіться, ми багато людей втратили дім, але ми зараз дім носимо в своєму серці. Припиняйте, попийте водички. Та просто... Так, це важко, і кожен українець через це проходить, і ми знаємо, що Дніпропетровщина прийняла найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб, і тут люди з різних куточків, дійсно, з різних, і окупованих, і деокупованих територій ще лишаються тут, і їм потрібна підтримка, увага, і дякуємо вам за те, що ви робите, дійсно, відволікаєте, і ви за собою, якби, тягнете цю... Та я навіть не сказала, що це відволікання, це швидше таке єднання і відчуття, що людей не кинули, що про них пам'ятають, що їх готові з ними спілкуватися. І ми ж не спілкуємося, знаєте, я приїхала така, до мене близько не підходьте. Ні, ми стоїмо під сценою з ними, так само стрибаємо, аплодую іншим артистам, які виступають. Ми безкінечно фотографуємося. Там, ну, це звичайне людське відкрите дуже спілкування. І війна при всьому її жасі, вона цікава тим, що вона зрівнює людей. Тобто, вона стирає грані між там зірка чи там якийсь чиновник високого рівня і просто людина, яка прийшла. Ми всі українці, і якщо хтось цього ще не зрозумів і не відчув, то ви стримуєте нашу перемогу. Це моя офіційна заява. Так, проблеми і труднощі об'єднують, згуртовують, бо ми всі працюємо, зараз живемо для однієї цілі. І найважливіше, і найпочесніше зараз бути українцем. Так. Пані Анжеліко, цікаво ще дізнатися, над якими проєктами ви зараз цікавими працюєте, корисними і цікавими. Так, дякую. Вся команда «Територія» зараз зосереджена на Різдві, незважаючи на те, що за вікном 36 градусів спеки, так. Ми працюємо вже над проєктом «Територія Різдва», «Сила роду». І це дуже прикольно, тому що вже наш проєкт всі очікують. Якщо позаминулого року, коли ми теж готувалися, записували оркестр, робили аранжування, записували артистів, готувалися до зйомок. Люди якось літо, Різдво, тобто якось ставились до цього так, не дуже з розумінням, то зараз уже люди постійно пишуть мені в соцмережах, як ми цього чекаємо, як ви нам даєте надію. Найвишуканіше, що створило людство, це все, що присвячене Богу. А українські колядки і щедрівки – це шедеври музичної творчості. Вони звучать не тільки в Україні, вони звучать переспівані у всьому світі. Наш Щедрик, ну вже ми стільки про це говорили, але він в десятках голівудських фільмів звучить. Його виконують зірки на різних сценах. І в нашому проєкті він так само цього року звучатиме голосами українських дітей, хором «Щедрик», і зіркою, ім'я якої ми не розголошуємо, але це зірка, яка відмовилася від сцени, а ми її в цьому проєкті повертаємо на сцену. Ого, і заінтригували. І це буде таке, я сподіваюся, щасливе повернення. Ми вже записали цей трек, мурахи були у всіх, ми і плакали в студії, і стрибали від радості, що це з нами всіма відбувається. І навіть між собою постійно дякуємо нашим військовим за те, що у нас є можливість це робити. Ми реалізовуємо цей проєкт спільно з Українським культурним фондом. Я виграла цей грант ще минулого року, однак всі гроші, які ми виграли, були віддані армії. І це було правильне рішення. Цього року завдяки донорам іноземним
є можливість реалізувати цей проєкт. УКФ приклав зусилля, щоб ми змогли це зробити, тому ми дуже раді. Це дуже велика робота, в якій задіяно сотні людей, але це неймовірно красиво, неймовірно гармонійно. І це те, що, от, знаєте, коли ти так вгрузаєш в побут, в ці стреси, ти ніби такі маленькі крильці з'являються, так чи трішечки відриваєшся від землі, і тобі стає добре, навіть від того, що ти чуєш цю музику. Надихає. Тому це фантастичний проєкт, дуже-дуже нами улюблений і улюблений нашими глядачами. Коли і наскільки звісно, на святвечір буде прем'єра на наших центральних каналах. Я не знаю, чи його візьме марафон, бо він не показує музику, але ми з Суспільним працюємо, культура, і з П'ятим каналом, Прямим, Еспресо, і з усіма регіональними каналами, які висловлюють, вже в нас підписані угоди з понад 20 каналами. І якщо вам цікаво, вашим глядачам, ми з задоволенням поділимося, бо таку музику повинні українці слухати не тільки, щоб аплодувати артистам, які співають, а для того, щоб окрилюватись, щоб ці маленькі крильця з'являлися за спиною в кожного з нас. Так, пані Анжеліко, потерпає зараз під час війни різна галузь, в тому числі і культура, певним чином, творчі люди. Як ви можете оцінити нашу культуру зараз і діяльність саме творчих людей під час війни? Митцям дуже важко, тому що, по-перше, всі тонко відчувають світ. Людина, яка створює мистецтво, вона, це не означає, що вона там якась унікальна, але це відчуття тонкого світу і відчуття того, що з нами буде далі, дуже часто візії літературні, художні, музичні. Людина не розуміє, чому вона пише такий текст. І потім це стає пророчим. Згадаємо хоча б нашого Тараса Шевченка. Ми читаємо і зараз його твори і вражаємося, наскільки це сучасно. І те ж саме з нами. Ми щось інакше відчуваємо. В мене в голові народилися роботи, в яких багато червоного, чорного, важкого, бо війна, вона ж на мене, як на художника, так само так діє. Але ще на початку повномасштабної війни мені приснився, я його не можу згадати, але мені приснився сон про нашу перемогу. І я прокинулася із чітким усвідомленням, таким залізобетонним, що нам доведеться пройти через великі випробування, але від нас залежить наближення перемоги теж не тільки через донати, а через усвідомлення себе українцями. Люди цього недооцінюють, але це правда. Тому, коли українські митці щось говорять, і ви цього не розумієте, послухайте, може в майбутньому ви здивуєтесь, наскільки ця думка була правильною. І те, що ми говорили в 90-х, а я була однією з тих, хто розвалював Радянський Союз на площі тоді ще Жовтневої революції, яку ми назвали Майданом Незалежності, якби люди нас тоді почули, більшість українців, вони почули, бо вони проголосували за незалежність, але якби вони проникли в ці питання, ми б давним-давно жили в іншій країні, так як живуть наші сусіди-поляки і таке інше. Але якщо ми не хочемо думати, то ми змушені проходити через такі випробування. Від нас залежить, скільки ми хочемо цих випробувань на собі винести. І щоб підбадьорити українців в їхній боротьбі через мистецтво, я придумала ще один проєкт, який так само підтримав Український культурний фонд. Він має назву «Століття незламності. Історія української боротьби в піснях». І в цьому проєкті, це перший його етап. Ми зараз записуємо 18 треків, в яких є історичні пісні, які співали січові стрільці, які співали українські повстанці, які співали українці під час революції на граніті, революції помаранчевої революції, революції гідності. І ті, які відбуваються сьогодні, мені здається, що цей альбом має бути такий, що його поставив, послухав і пішов боротися за Україну. Тобто саме таку ми перед собою ставили мету.
І впевнено рухаємося не тільки до завершення проєкту, але й до української перемоги. Я б хотіла, щоб ми цінували культуру. Хто їде збирати по всьому світу? Митці. Так. Розумієте, не може людина, можна, звичайно, поїхати прибирати вулиці в Німеччині і там 1 євро донатити. Але це трохи інше, коли артист приїжджає, там збирає тисячі євро і відправляє їх на підтримку країни. Це цінно, але українці якось до цього ставляться так, там якісь там артисти щось там собі роблять. Ні, ми так само боремося за Україну і робимо те, що ми вміємо, можемо і намагаємося завжди тримати спину, ніс. Так, і сльози. І сльози, але ж, звісно, ми ж емоційні, і це нормально. І плакати, і сміятись, і іронізувати, бо ми дуже часто іронізуємо з того всього, що з нами відбувається. Супер. Я бачу, що вас підганяють, так, нам треба завершувати. На жаль, ефірний час вже добіг кінця, дуже хочеться продовжити з вами спілкування вже поза ефіром і приїздіть до нас іще. І ми хочемо вірити, що ваш сон, про який ви розповіли, про День перемоги, обов'язково здійсниться, він буде пророчим. У найближчий час ми це побачимо. Віримо в перемогу, рухаємось разом до перемоги. Дякуємо вам за те, що робите для України, для українців, для наших захисників, захисниць. Дякую. Дуже приємно було поспілкуватись. Дякую. До зустрічі. Нагадуємо, сьогодні говорили про волонтерство, творчість, меморіальні та всесвітні акції Анжеліки Рудницької. В гостях нашої студії була волонтерка, заслужена артистка України, телеведуча, науковиця, письменниця, українська співачка Анжеліка Рудницька. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».